фото, потім координати – це ми з татом, потім ТРО – це вони казали місце приблизне, потім це місце і фото, і карта передавалась ЗСУ, вони взнавали точні координати за допомогою планшета і передавали там по рації, а потім вже артилерія, поки налаштовували на це артилерію, то вже ну, дуже швидко. Це все, що я тільки що розказав, було за 7-5 хвилин. Це, ну, тут мій дім, і, ну, я не хотів, щоб з моїм домом було те ж саме, що з домами людей в окупованих територіях.